Зараз ми наближаємося до землянки. Перше житло українців в Канаді. Держава давала українцям землю і найперше житло, яке вони могли побудувати, таке була землянка. Доброго дня! Добрий день! Як ваші справи? Добре, дякую. Чекаю, поки жінка поверне. Вуху варите? Ні. Картопля. Хлопці мої спіймали зайця, то жінка запекла свіжої картоплі до того зайця. Та й треба в дорогу. Ви бачите, працював ціле літо, заробив трохи на хліб, сіль, привіз навіть корову з собою. От. Купив там у фермерів поляки. Продали мені таку, не дуже гарну, але багато грошей не було, щоб гарно купити. То вимушені тримати прямо в хаті. Ото хата, то землянка, так? А велика? А зайдіть, подивіться, прошу. А там корова зараз є? Ні, то ж жінка пішла, бо виставили корову зранку, прибрали. А якась тварина налякала, вона побігла, то жінка з дітьми пішла її шукати. Бачите, в лісі живемо, то що зробити? Ну. Ходіть, там тільки пічка дуже гаряча, руками не торкайтесь. Відкривай двері. Прошу, ходіть. Посидьте, відпочиньте, погрійтеся трохи. Маєш світло? Ні, немає. Включай собі. Ну от, тут виходить дерево, яке насипане землею. Ліжко. А на скільки людей це розраховано? Та як, на сім'ю розраховано, то в мене розраховано. Трійко дітей. А це що, жорна? Жорна, так. Жорна. А вони що, працюють? А як? От сюди треба всередину зерно кидати. Не поламайте. І потім отак от, о! І от так і крути. Тут бачите, борошно сипеться. Борошно сипеться, так. Ага. А піч де? Та ось піч. То тут і хліб пекти, так? Да? Ні, тут все готувати і зігріватися. Бачите, як тепло. А труби що з Home Depot, я бачу. Ні. Все оригінал. Виковане в сусіда, в коваля. Так, так. Все оригінал. Добрий день, прошу, пусть. Камінь, ходіть. Так. Лягай. Нічого, нічого. Земляться. The site was cow was here. Oh, so we still have to clean. Ще одні туристи.